Вітаю вас. Це тема дня Крим. В студії Георгій Спасококоцький. В окупованому Криму виявлені факти примусової вакцинації від COVID-19. Про це заявив постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Коріневич під час комітетських слухань в середу, 20 січня. Він уточнив, що якість препарату, яким прищеплюють людей в Криму, викликає сумніви. Представник президента також зазначив, що жителі Криму не мають можливості за власним бажанням зробити тест на COVID-19. Що не так з російською вакциною, якою намагаються прищеплювати людей в окупованому Криму, будемо говорити сьогодні. Власне, у нас на зв'язку постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Коріневич. Вітаю вас, пане Антоне. Доброго вечора. Отже, що означає примусове щеплення, примусова вакцинація російською вакциною «Спутник Ві»? Ми говоримо про випадки, які ми вже маємо в нашому тимчасово окупованому Криму, коли медпрацівників та працівників певних бюджетних установ, зокрема установ освіти, по суті примушують вакцинуватися російською вакциною. І якщо вони відмовляються це робити, то керівництво їм прямо погрожує звільненням з роботи. Тобто люди просто не мають вибору і роблять це щеплення. Тобто, по суті, дійсно ця ситуація відповідає примусовому щепленню, тому що, по суті, людина позбавляється вибору під страхом звільнення з роботи. І, безумовно, російські вакцини, нічим не підтверджена їхня ефективність, ніяких клінічних досліджень, і, безумовно, ми дуже переймаємося з цього приводу, оскільки кримчани – це громадяни України. А в цій ситуації держава-окупант, яка має слідкувати за санітарно-гігієнічним станом на тимчасово окупованій території, це інтернет-зобов'язання за міжнародним гуманітарним правом, бачимо, що отакі дії проводять. Тут хочу зазначити, що російська вакцина зареєстрована, так пишеться, я зайшов сьогодні на сайт цієї вакцини, вона зареєстрована в Білорусі. Білорусь перша почала її застосовувати без клінічних випробувань в Палестині, Венесуелі, Болівії, Парагваї, Сербії, Аргентині та Алжирі. І Угорщина теж заявила про те, що закупить російську вакцину. Якщо в стількох країнах вона зареєстрована, може не так все і погано, пане Антон? Ви розумієте? Може це краще, ніж нічого? Я не є фахівцем в сфері санітарно-гігієнічної справи, але нас турбує те, що ця вакцина не має клінічних досліджень. І, відповідно, ніхто ж не може знати, які результати матиме це щеплення. Тут ще питання в іншому, в тому, що, по суті, громадяни позбавляються можливості вибору. Тобто їм кажуть, ти вакцинуєшся і все. І, відповідно, якщо ти цього не зробиш, ти будеш звільнений. Відповідно, громадяни позбавляються, по суті, одного з своїх ключових прав, права вибору, особливо, що стосується їхнього стану здоров'я. Оце, звичайно, ми переймаємося через це і, власне, ми намагаємося слідкувати за ситуацією, але, безумовно, жодним даним держави-окупанта ми не можемо вірити, тому що ми розуміємо, що будь-яка статистика, будь-які цифри, будь-яка інша інформація, яка буде надана державою-окупантом, чи її центральним органами влади, чи органами окупаційної адміністрації в Криму, безумовно, вона буде викривлена. Щодо цифр і статистики, я подивився, помоніторив російські ресурси, що знайшов, власне, про цю російську вакцину «Спутник Ві». Вона була зареєстрована в екстреному порядку російським Міністерством охорони здоров'я ще 11 серпня, на наступний день після завершення другої фази клінічних випробувань. Є 3 фази. Що цікаво, що в цих випробуваннях взяли участь 76 волонтерів.
Ну, для порівняння, наприклад, в таких же випробуваннях вакцини Pfizer взяло участь 256 добровольців, Moderna 600 добровольців, і це тільки перші дві фази. Третю фазу російська вакцина не проходила. Власне, до неї виникає досить багато питань у західних фахівців, тому що жодних наукових публікацій, в науковому світі так заведено, якщо є якесь дослідження, є наукова офіційна публікація, і фахівці розбирають цю публікацію. Наукових публікацій нема. Була тільки одна публікація в медичному журналі Lancet, вважається, в принципі, поважною публікацією. Тим не менше, коли закордонні лікарі попросили якісь дані, звернулись до цього журналу, якісь офіційні дані цих досліджень, то реальних досліджень так і не надали. Тим не менш, деякі політики, наприклад, пропонують ввести в Україну російську вакцину з одного боку, з іншого боку низка депутатів Верховної Ради різних фракцій підтримали звернення до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля заборонити взагалі, включити рішенням Ради нацбезпеки і оборони російську вакцину як препарат заборонений до ввезення в Україну. З іншого боку, до якихось клінічних випробувань серйозних, не знаю, чи варто так поспішати, тим не менш. Пане Антоне, з вашої точки зору, добре, ми не фахівці, ні ви, ні я не фахівці з вакцин, тим не менш, ці звернення кримчан до вас, вони були офіційні щодо примусової вакцинації в Криму? Ми не отримували офіційних звернень, які би відповідали положенню закону України про звернення громадян, на які треба дати офіційну відповідь протягом 30 днів. Тобто, ні, звичайно, такого не було. Це, скоріше, з такого неформального спілкування. Ми дійсно бачимо, що це відповідає примусовості, тому що, по суті, людина позбавляється вибору. Але я би тут, ви знаєте, в цій тематичній дискусії поставив фокус ширше. Питання ж не тільки в вакцині, як такій, не підтвердженій, не перевіреній. Це реально може бути якимось просто медичним дослідом, знаєте? Може, так. Питання ж в тому, що держава-окупант в цілому не змогла належним чином організувати санітарно-гігієнічний стан на тимчасово окупованих територіях. Повторюсь, якщо є її прямим зобов'язанням за міжнародним гуманітарним правом. Тобто питання ж не лише в вакцині. Питання в тому, що людям доводиться чекати екіпажу швидкої допомоги подекуди 24 години на добу. Питання в тому, що в шпиталях недостатньо ліжок для хворих на ковід. Питання в тому, що людей, хворих на ковід, можуть перемістити з лікарні до санаторію, де вони не мають належного медичного догляду. Ви пам'ятаєте, цей кейс був декілька місяців тому, здається, коли кримчанин помер, а за 2 дні до смерті він записав аудіокоментар про те, що йому погано. До нього приїхали, але відмовилися його госпіталізувати. І такі випадки ми теж чули від наших громадян про випадки, коли відмовляють госпіталізації людям, які мають ознаки хвороби на ковід. Питання також того, що нам говорили громадяни про неможливість або ускладнення у питанні здачі тесту добровільно на ковід в Криму. Тому це питання з вакциною, це дійсно дуже серйозне питання, але це системна проблема і системне порушення, і системна помилка держави-окупанта, яка, на жаль, дійсно може мати дуже негативні наслідки для наших громадян. Росія, як держава-окупант, не забезпечила належний санітарно-гігієнічний стан на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Насправді, знову ж таки, російські опозиційні журналісти намагались копатися, скільки ж загалом по Росії. Путін закликав, треба всіх прищепити російською вакциною. Сказати він сказав, найбільше вдалося якихось щеплень зробити в Москві, але офіційних даних нема. Там в Твіттері, наприклад, у цій компанії, верніше не компанії, дуже цікаво,
що просуванням російської вакцини, переважно за кордоном, займається такий російський фонд прямих інвестицій, створений у 2011 році для того, щоб створювати спільні якісь фонди за кордоном, ну і просувати там. Він, зокрема, зараз займається просуванням російської вакцини за кордоном. Ну, за кордоном то просувають, і пишуть в Твіттері, що там 1 мільйон доз цієї вакцини в Росії вже там отримано, але ким отримано і де, не зрозуміло, тому що, знову ж таки, журналісти копали, а офіційних даних немає. Є тільки згадки якихось там, заяви чиновників, місцевих чиновників в різних регіонах Росії. Ну і там і близько до 1 мільйона вакцинованих такої цифри поки що немає. Тобто в Аргентину продали більше російських вакцин, ніж прищеплено росіян. Ну, Росія підійшла до цієї ситуації, як вона традиційно підходить в Росії. Але ситуація з Кримом, Росія може сприймати Крим як російський регіон, але весь світ сприймає Крим як окуповану частину України. І Росія як держава-окупант має певні зобов'язання, да, згідно міжнародних норм. Якими є ці зобов'язання і що загрожує Росії в разі їх недотримання? Ну, ми тут говоримо про те, що і 4-та Женевська конвенція про захист цивільного населення під час війни містить відповідний розділ про правовий режим тимчасово окупованих територій і, власне, про окупацію, так, цей розділ. І там говориться про те, що за все, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, відповідає держава-окупант, в тому числі за санітарно-гігієнічний стан, за доставку медикаментів і за ще щось. Там навіть є таке положення, що держава-окупант, в принципі, може звернутися до третіх сторін, так, там, наприклад, до нейтральних міжнародних гуманітарних організацій по допомогу. Але таке звернення не звільняє її від відповідальності. Тобто відповідальна тільки Росія і лише вона. Тому яка відповідальність може бути? Ці кейси треба документувати. Я впевнений, що Україна буде збирати це все в портфоліо. І обов'язково настане час і день, коли ми зможемо ці всі речі Російській Федерації пред'явити в тих чи інших судових позовах. Як ви знаєте, вже у відповідних міжнародних актах, зокрема в посиленні резолюції Генеральної асамблеї, є положення щодо COVID-19, так, і стану з COVID-19 на тимчасово окупованій території Кримського півострова. Зараз дуже багато слухань різноманітних і різноманітних онлайн-заходів, які зараз, звісно, проводяться в основному онлайн-форматі на різних міжнародних платформах. Так стосується ковіду, коронавірусу. Можливо, у нас в Україні теж будуть вже досить скоро якісь заходи, присвячені питанням коронавірусу. І, можливо, там теж ми зможемо поговорити про тимчасово окуповані території, ситуацію там. Тому, безумовно, ми стурбовані цими речами і тим, що держава-окупант, реалізуючи свою політику по створенню в Криму потужної військової бази, військового плацдарму, дійсно абсолютно нехтує життям, здоров'ям, нормальним санітарно-гігієнічним станом для наших громадян. Ну, власне, щодо військової бази, то я не думаю, що сильно переймаються і здоров'ям російських солдат в окупованому Криму, тому що є такий принцип, як колись казав один радянський класик, баби і що наражають. Ну, така ситуація, звичайно, достатньо прикра. Ну, тим не менше, тут ще згадуючи вакцину, центр імені Гамалії, який проводив клінічні випробування, російський центр, він офіційно заявив, що у добровольців, які проходили ці випробування, там є група плацебо, і, ну, яким вколюють, не кажуть, що це вакцина, ну, щоб перевірити, і група, яким вколюють вакцину. Спостерігалося 144 побічних ефекти, 31 з яких дія цих ефектів не завершилася на момент закінчення другого етапу випробувань. Так що, ну, тут важко сказати, звичайно, чи
що з цією вакциною, чи так, чи не так. Тим не менше, до речі, як ви оцінюєте перспективи постачання цієї російської вакцини в Україну? Деякі політичні сили активно просувають цю ідею. І є харківське підприємство, яке навіть подало заявку, що от є така вакцина, ми готові її постачати. Як ви розцінюєте перспективу? Можливо, все-таки краще, ніж нічого, да? Там, поки Pfizer до нас доїде, чи китайська вакцина? Ну, я навряд чи можу коментувати це питання, навряд чи воно в моїй компетенції. Я скажу як громадянин, я не буду вакцинуватися цією вакциною в жодному разі і так само не дам цього зробити своїм родичам і не буду радити знайомим колегам та друзям. Ну, ви знаєте, з вами солідарні і деякі російські лікарі. Є такий електронний додаток в Росії для лікарів. От через нього проводили опитування російських лікарів, а скільки ж з них готові вакцинуватися російською вакциною. І от не готових виявилось з лікарів 58%. Ну, хтось там десь там відсотків 20 за, ну а решта коливається, тому що в принципі не знають, що це за вакцина. Ну що ж, ситуація достатньо серйозна, тим більше, що наскільки от є реальні цифри, а є цифри, які повідомляють окупаційні чиновники по ситуації в окупованому Криму. Ну, загалом на 22 січня, з початку пандемії, як вони офіційно заявляють, в Криму померли від ковіду 688 людей. За минулу добу виявлено 234 нових випадки. У нас на зв'язку Ахтем Чийгоз. Перепрошую, ще нема, на жаль, чекаємо Ахтема Чийгоза. Пане Антоне, ви з нами ще? Ну, ви мене ще не відключили? Так. Пане Антоне, знову ж таки, повертаючись до тих цифр, які озвучують окупаційні чиновники і якихось реальних даних. Зрозуміло, що не маючи доступу до окупованої території, важко проводити якийсь аналіз, ну тим не менш, як ви визначаєте, де окупаційні чиновники брешуть в цифрах? Ну, насправді, ви абсолютно праві. Ми навряд чи можемо говорити про якісь цифри впевнено і точно, тому що ми розуміємо, що держава-окупант занижує статистику, і вона це робить свідомо, тому що ті дані, які ми отримуємо від кримчан, це і лікарі, медичні працівники, і пересічні, так би мовити, громадяни, якщо можна так сказати, так, то вони всі говорять про те, що дуже великі проблеми з ковідом в Криму і що окупаційна адміністрація не справляється з цими всіма речами. Ми слухаємо точку зору наших громадян, які там працюють в Криму, зокрема медиків. Звичайно, вони нам не говорять там про якісь конкретні цифри, але загальну картину ми розуміємо. Ну і є українські правозахисні кримські організації, так, які працюють на материку, на підконтрольній уряду України території, і відповідно, скажімо так, фахово займаються цим питанням. Безумовно, ми їх інформацію теж аналізуємо. В цілому, яка б там не була офіційна статистика, так звана офіційна статистика, так, окупаційної адміністрації Російської Федерації, ми розуміємо, що картина погана. І Росія не впоралася з тим, щоб належним чином захистити життя цивільного населення тимчасово окупованих територій в цей складний період. Дякую, пане Антоне. Це був Антон Коріневич, постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим. Ну, тим часом, що стосується окупованого Криму і вакцинації. За словами військового лікаря, голови громадської організації при міському відділі охорони здоров'я Севастополя Олександра Зубарєва, на відміну від вакцини для цивільного населення, «Спутник Ві» на Чорноморський флот поступив практично в повному обсязі. Він заявив, що перший рубіж нашого флоту провакцинований, зараз іде вакцинація тилових служб, вже другого рубежу. Захворюваність на флоті в силу бар'єрних заходів значно нижча, ніж в місті. Ну, я думаю, що цифри, які можуть там озвучувати на військовому флоті, вони ще більш неточні і заплутані, ніж ті, що озвучує окупаційна адміністрація. І у нас на зв'язку Ахтем Чийгоз, член Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України. Вітаю вас, Ахтем ага.
Добрий вечір. Путін закликав вакцинуватись Спутником Ві. Почалася вакцинація в окупованому Криму. Як ви оцінюєте перспективи цієї вакцинації і взагалі, що відомо про цю вакцину? Якихось офіційних, серйозних, ґрунтовних досліджень опубліковано не було по ній? Так, це дійсно так, але це не заважає Путіну робити те, що він вважає для себе на окупованих територіях. Наскільки зараз я знаю, це дуже дратує наших мешканців, громадян України. В Збройних силах це запроваджується вакцинація без яких-либо обмежень, і саме головне те, що вони не запитують, хочеш ти це робити або ні. Що стосується інших закладів, як ми кажемо, бюджетних, там зараз така ситуація, що, наскільки я розумію, от сьогоднішньої інформації, не завжди вистачає, тобто ще недостатньо завезли вакцину цю до Криму. І такого зараз от щоб сказати, що воно там повільно кожного там вакцинують, я це не можу підтвердити. Ну, дивіться, Всі мають турботу, що це буде така вакцинація з ближчим часом, і це всіх дратує, да. Станом на 20 січня в Севастополі, тільки в Севастополі було щеплено 1742 людини. Така вже масштабна вакцинація жителів окупованого півострова очікується в перших числах лютого після отримання нової партії вакцини «Спутник Ві». Про це заявив головний позаштатний лікар-епідеміолог окупаційного відділу охорони здоров'я Севастополя Сергій Грига. Він сказав, що передбачається вакцинувати не менше, ніж 219 тисяч осіб, і вакцинувати будемо людей старше 18 років. Підготовимо 10 пунктів, розташованих в дорослих поліклініках, і кожен день зможемо прищеплювати до 1500 людей. Заявляють, що будуть, бачите, коли воно буде незрозуміло, тим не менше. Так. Путіну важливо це примусово робити на окупованих територіях, тому що зараз, як ви спочатку казали, ця вакцина ще не зареєстрована в Всесвітній організації, і він, я думаю, що він більше думає про свої інтереси на наших територіях, і в тому числі в Україні, тому що тут є такі активні лоббисти цієї вакцини, п'ята колона на чолі з Медведчуком. І він, це і є зброя, да? От він везде... інформаційна, скажімо так, да? Ні, от ця вакцина, це для нього немає ніякого значення. Вона зареєстрована, вона ефективна або ні, там помруть люди або ні, це його зовсім не дратує, тому що, як сказав президент Байден, він не бачив його в очах душі, тобто це така субстанція, яка в крові вся, да, і для нього там плюс-мінус життя людини нічого не варто. Тому ми теж дуже тут хвилюємося, що у нас всі там, от, наприклад, у мене там і старий тато, і мої всі там друзі, мої внуки, мої діти, і я з ними спілкуюсь, і поки що є якийсь час, тому що до них ще не дійшли, да, до наших громадян. Тобто нам щось робити треба тут, як державі, да? Вже треба бити в ці
набати, тому що це дуже небезпечно. А ми чим займаємось? У нас тут прямо лоббисти, які кажуть, що це хороша вакцина, і її треба тут производити і вакцинувати. Да? А президент мовча сидить. Тобто в самій країні тут внутрі є такі проблеми. А ми на окупованих територіях що буде робити цей злочин. Ахтем Ага, дивіться, да, дійсно, у нас є проблема. Річ в тому, що по Європі Україна отримає вакцину, ну, напевно, найпізніше. Є така висока вирогідність. Тим не менш, коли Україна отримає вакцину, можливо, є сенс все-таки якусь квоту зробити, виділити цих вакцин, наприклад, для окупованих територій. Ну, там же наші люди. Як ви ставитесь до такої ідеї? Дивіться, ви дуже правильно... Ну, таке питання постане просто, зрештою. Дуже правильні речі кажете. Але дивіться, зараз Міністерство охорони здоров'я на чолі з Степаном знову в такому очередному скандалі цієї китайської вакцини. Тобто ми тут робимо так, що наших громадян там довіри не буде і до нас тут, до нашої влади. А те, що ви кажете, що при закупці вакцини у європейських або американських виробників, і коли ми будемо вакцинувати тут своїх громадян, у нас є громадяни, які дуже потрібно їм на окупованих територіях. Для нас немає таких проблем, щоб на ближче... Ну, наприклад, в пунктах пропуска, да, зробити, розгорнути пункти вакцинації. Наприклад, з Криму дуже часто приїжджають до Херсону і роблять там і паспорта, і інші, да, дуже багато наших громадян. Тобто вони показують, що свою громадянську відповідальність перед Україною і приїжджають сюди. Тобто ми це можемо зробити. Але я ще раз кажу, тут внутрі держави з боку очільників влади і міністерств немає якоїсь послідовності в цьому питанні. І це дуже хвилює. Да, не без того, не без того. Ну, тим не менш, отже, так підбиваючи певне таке резюме з історією з вакцинацією в окупованому Криму російською вакциною «Спутник Ві», з одного боку, Росія має нести відповідальність за території, які вона окупувала, в тому числі забезпечити належний доступ до медикаментів, до лікарень і так далі. Ну, з іншого боку, маємо те, що маємо. Дякую, Ахтем Ага. Це була програма «Тема Дня Крим». Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією на окупованому півострові. На все добре.